Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! На минулому відеоуроці ви дізнались більше про будову і процеси життєдіяльності земноводних. Сьогодні ж будемо говорити про їхню різноманітність та значення. Амфібії є найдавнішими чотириногими тваринами, які вперше з'явились на суходолі не менше 300 мільйонів років тому. Істоти, схожі на саламандру, вийшли з води. Вони походять від риб, у яких у плавцях розвинулися кістки для подолання підводних перешкод. Земноводних багато на всіх континентах, окрім Антарктиди. Безумовно, найбільше розмаїття земноводних зустрічається в тропіках, між 23 градусами широти по обидва боки від екватора. Наприклад, у маленькій тропічній країні Еквадор налічується аж 485 видів земноводних. Сучасні представники представлені трьома рядами – безхвості земноводні, жаби, квакші тощо, хвостаті земноводні, саламандри, тритони та безногі земноводні. Однією рисою, яка об'єднує всіх земноводних, є те, що вони мають відносно проникну шкіру, через яку можуть дихати, а іноді навіть і пити. Ця шкіра, на жаль, робить їх особливо вразливими до токсинів та інших факторів навколишнього середовища. Назва амфібія, що на латині означає «два життя», значить подвійне життя, як у воді, так і поза нею. В Україні є декілька видів хвостатих і декілька видів безхвостих земноводних. При цьому всі вони підлягають охороні. Дорослі амфібії є хижаками. Під час полювання вони в основному використовують зір. Щоб зменшити ризик зневоднення, зазвичай полюють ввечері або вночі. Живляться комахами, їхніми личинками, червами і молюсками, які не мають панцира. У них дуже широкий ротовий отвір, завдяки якому можуть заковтувати своїх жертв цілком. Найбільшою хвостатою амфібією України є саламандра вогняна або плямиста, що зустрічається в західних областях, де живе у букових і смерекових лісах Карпат, піднімається до верхньої межі лісу, населяє полонини, зустрічається на узліссях і зрубах. Забарвлення тіла чорне, маскувальне та застережливе, з яскраво-жовтими плямами неправильної форми. Плямиста саламандра відрізняється масивною круглою головою і широким незграбним валькуватим тулубом. На передніх кінцівках саламандри мають по 4 пальці, а на задніх по 5. Хвіст коротший за тіло. Великі опуклі очі, позаду яких видовжені привушні залози, які містять отруту, смертельну для багатьох тварин. Для людини отрута саламандри не становить небезпеки, проте викликає печіння, якщо потрапляє на слизову оболонку. Природних ворогів у неї не так багато, бо коли захищається, використовує свої залози з отрутою. Та й своїм яскравим виглядом попереджає «Я отруйна, не чіпайте». Також до хвостатих земноводних України належать тритони. По всій країні поширені тритон звичайний і тритон гребінчастий. Тритон звичайний – один з найдрібніших тритонів. Спина забарвлена в оливково-бурі або сірі тони, боки в оливково-жовті. Забарвлення черева – жовто-помаранчеве. На голові тварини помітні поздовжні темні смуги. Тритони ведуть потайний спосіб життя, ховаються під корою, в гнилих пеньках, серед листя, у ямах. Зимують часто у норах гризунів. Більшу частину року вони перебувають на суші, а у кінці березня, в квітні, тритони мігрують до водойм для розмноження. Молоді тритони дуже вразливі. На них полюють чаплі, вужі та лисиці. Але тритони протиставляють їм свою спритність, отруйність шкіри і дивовижну здатність до регенерації. Адже вони можуть відновлювати шляхом регенерації не лише пальці й хвіст, а й цілі кінцівки, щелепи і навіть очі. Тритон гребінчастий відрізняється від тритона звичайного більшими розмірами. Якщо розміри тритона звичайного біля 11 см з хвостом, то тритон гребінчастий до 15-18 см.
Зверху і з боків гребінчасті тритони забарвлені у темно-коричневий колір і покриті темними плямами, тому здаються практично чорними. Черевце жовте або оранжеве, з чорними плямами. Уздовж хвоста проходить сріблясто-сіра смуга. Свою назву даний вид тритонів отримав завдяки високому гребеню уздовж спини і хвоста, що з'являється у самців у шлюбний період. Висота гребеня може досягати 1,5 см. В районі основи хвоста гребінь має яскраво виражений перешийок. До речі, у тритона звичайного теж на спинному боці хвоста розвивається гребінь, який, на відміну від гребінчастого тритона, при переході на спинну частину не утворює перерви біля основи хвоста. Гребінчасті тритони здатні видавати тихі звуки – скрип, писк і глухий свист. Це найстійкіший до низьких температур європейський вид земноводних, що не втрачає рухливості навіть біля 0 градусів. Часто ці тварини зимують невеликими групами. Ворогів у них мало, адже шкірні виділення гребінчастих тритонів дуже отруйні. Вид охороняється. Одним з негативних чинників є антропогенний чинник. Застосування отрутохімікатів, забруднення водойм стоками, відлов у природі відзначається на поширенні цих тварин. До безхвостих земноводних, що населяють Україну, належать жаби, ропухи, квакша, кумка, часничниця. Практично по всій території у місцях, де є прісні водойми, водиться жаба озерна. Довжина її тіла біля 11 см. Тіло довгасто-овальної форми, дещо приплюснуте. Голова трикутної форми, також неначе приплюснута. Шкіра по боках вкрита зеленими, бурими, оливковими плямами. Черево жовтувате, з темними крапками. Жаба озерна активна і вдень, і вночі. Полює майже цілодобово. Зимують ці тварини на дні водойм. Практично всюди, окрім степових районів України, зустрічається жаба трав'яна. Максимальна довжина її тіла складає 10 см. Загальне забарвлення характеризується переважанням світло-коричневих тонів з наявністю плямистості. Шкіра гладенька, з незначним розвитком дрібних горбочків. Жаба трав'яна живиться переважно різними комахами, знищуючи велику кількість шкідників. Для трав'яних жаб характерна присмерково-нічна активність. Удень вони ховаються у порожнинах під камінням, пеньками, у листовій підстилці. Майже повсюдно в Україні трапляється зелена ропуха. У гірських районах Карпат та Криму піднімається на висоту понад 1000 метрів. Ропуха зелена середніх розмірів тварина, має довжину тіла до 10 см. Відрізняється тим, що шкіра у неї горбкувата, бородавчаста, здається жовто-коричневою з великими зелено-сірими плямами неправильної форми. Голова велика і плавно переходить в тулуб. Найбільш активна у присмеркові та нічні години, а вдень перебуває у різних схованках. Ця тварина має дещо коротші задні кінцівки, ніж інші безхвості земноводні, тому погано стрибає і пересувається частіше всього плазуючи. Від своїх ворогів ропуха зелена рятується за допомогою отруйного секрету привушних залоз. Ще 2 види ропух – очеретяна та звичайна – можна зустріти в Україні. Майже на всій території України за винятком Криму поширена цікава безхвоста амфібія кумка червоночерева. Свою назву, звичайно, вона отримала за забарвлення черева. Воно яскраво помаранчеве з синьо-червоними плямами. Спина поверхня звично сіро-коричневатих тонів з невиразними темнішими плямами неправильної форми. Розміри тіла до 6 см. Протягом весни-літа тварини можуть мігрувати від одного водоймища до іншого. Живляться переважно вдень. До раціону тварини входять личинки, жуки, дощові черви. Зимують кумки на суші, у норах, на дні піщаних ям, рихлому ґрунті біля водойм, у погребах.
На шкірі кумки мають залози з отрутою, тому до рук їх краще не брати. Ці тварини попереджають про неїстівність, перекидаючись червоно-чорним черевом догори. А коли тварини налякані, то вкриваються немов піною отруйними виділеннями. Але не завжди це спрацьовує. Кумки стають жертвами птахів, савців. У Карпатах зустрічається кумка жовточерева. В Україні майже по всій території поширена райка деревна або квакша звичайна. Характерною особливістю цієї тварини є різне забарвлення. Серед літнього листя вона яскраво-зеленого кольору. Якщо ж змінюється колір середовища, то квакша теж змінює своє вбрання. Вона має круглі розширення на кінцях пальців, це не що інше, як присоски, за допомогою яких квакші, чіпляючись за листя і стовбури дерев, мандрують. Їм властива присмерково-нічна активність. Вдень вони, звичайно, тримаються на стовбурах, гіллі, листі дерев, на високій траві, а ввечері та вночі спускаються на землю для поповнення запасів води. Райки характеризуються виразною прив'язаністю до своїх місць перебування. Живляться головним чином комахами. Зазвичай вони живляться на суші. Сезон активності триває до вересня-жовтня, після чого райки йдуть на зимівлю, яка відбувається на суші, у порожнинах ґрунту, норах, купах каміння, у водоймах. Відсутність у наш час райок у деяких місцях пов'язана з двома основними причинами – це зникнення нерестових водойм та забруднення середовища. Часничниця живе переважно на відкритих місцях, уникає заростей. Це невелика тварина розмірами 6-8 см. Тіло коренасте, голова тупа, ноги короткі. У забарвленні спинного боку тіла переважають зеленкуваті або зеленкувато-коричневі тони. Її характерний запах подібний до запаху часнику, звідси і назва тварини. Характерним для неї є те, що вона часто на день закопується у землю і вміє, наче кріт, рити собі нори. У цьому часничниці допомагають задні кінцівки, на яких є ороговілі мозолі, що полегшують їй роботу. Якщо потурбувати часничницю, вона щосили роздуває легені і таким чином збільшує розмір тіла та набуває погрозливого вигляду, відлякуючи нападника. Та це не завжди допомагає, оскільки вужі, птахи і навіть савці добре вивчили її поведінку під час захисту, тому без остраху живляться нею. Сама часничниця знищує велику кількість шкідливих комах та їх личинок, тому заслуговує на охорону і захист. Що стосується безногих земноводних, то в Україні їх немає. Безногі земноводні зустрічаються в тропіках і субтропіках Південно-Східної Азії, Африки та Латинської Америки. Загальна довжина представників родини черв'ях коливається від 16 до 33 см. Вони повністю позбавлені кінцівок, що робить менші види схожими на черв'яків, тоді як більші види нагадують змій. Їхні хвости короткі або відсутні. Їхня анатомія добре пристосована до риття нір. У них міцний череп із загостреною мордою, якою вони пробираються крізь ґрунт чи багнюку. Харчуються ці тварини здебільшого комахами та іншими безхребетними. Серед видів відомі як яйцекладні, так і ті, для яких притаманне живонародження. Значення земноводних у природі та житті людини. Амфібії найчастіше є їжею для рептилій, птахів і ссавців. З іншого боку, вони самі поїдають майже всіх дрібних безхребетних і хребетних. Таким чином, земноводні регулюють як кількість хижаків, для яких вони є їжею, так і кількість тварин, на які вони полюють. Їхнє виключне значення у природі пояснюється тим, що вони часто поїдають комах, яких не люблять інші тварини, наприклад, деякі комахоїдні птахи. Також земноводні мають важливе значення для людини, оскільки вони харчуються комахами та молюсками, що знищують посіви. Також земноводні є їжею для жителів деяких країн.
Так, ноги жаб – це делікатес Франції. Жаби є об'єктами медико-біологічних досліджень. Так, у світі для наукових цілей використовують понад 1 мільйон жаб щороку. Як жертвам науки їм споруджено пам'ятники в Парижі та Токіо. Земноводні є джерелом отрут для отримання ліків. Оскільки земноводні вразливі до забруднення води і ґрунтів, їх можна вважати індикаторами стану навколишнього середовища. Отже, сьогодні ми розглянули різноманітність земноводних України і звернули увагу на значення цих тварин у природі та житті людини. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую вам за перегляд і бажаю мирного неба!